Доброго дня всім ще раз. Представляю вашій увазі інформацію про препарат Umbralisib. І, відповідно, Umbralisib – це пероральний, перший у своєму класі подвійний інгібітор фосфатидилінозитол-трикінази, а саме її дельта-форми, і казеїн-кінази першої її форми епсилон. І, відповідно, спонсорувався і був розроблений першопочатково TG Therapeutics. І, відповідно, перше затвердження було буквально недавно, на початку цього року, 5 лютого 2021 році, FDA в США. І, відповідно, було схвалення для лікування дорослих з рецидивом або рефрактерною краєвою, ну, тобто маргінальною лімфомою маргінальної зони. І умовою для отримання лікування саме Umbralisib-ом є те, що попередньо було отримано систематичне лікування один раз, якщо це йде мова про лімфому маргінальної зони. І більше або три рази для фолікулярної лімфоми. І, відповідно, для лікування використовувались препарати анти-CD20. Що таке CD20, буде уточнено далі. І, відповідно, зараз препарат продається під маркою Uconic. Він є в таблетованій, відповідно, формі, оскільки пероральне застосування. Концентрація в таблетках по 200 мг. І сам Umbralisib в тазолатній формі. Всі патенти щодо синтезу, щодо створення і проведення першої фази клінічних досліджень і других фаз, що далі зараз продовжуються, належать компанії Ryzen. І, відповідно, оскільки історія препарату є досить цікавою за рахунок її швидкого розвинення, пропоную звернути увагу саме на цей таймлайн розвитку і з різних затверджень для Umbralisib. І, відповідно, в 2013 році тільки початок клінічних досліджень, перша фаза. І, відповідно, вже на початку 2017 року воно отримало статус ODA. Це статус препарату, який надає компаніям ексклюзивні права на маркетинг і розробку, тобто робить його привабливим для залучення інвесторів. І, відповідно, в тому числі залучилися і TJ Therapeutics. І ODA було надано спочатку для комбінованої терапії хронічної лімфоцитарної лейкемії, а далі вони побачили перспективу для використання комбінованої терапії дифузної бета-великоклітинної лімфоми, відповідно. І далі було надано статус Breakthrough Therapy, який зазначає призначення як ніби проривної терапії. Це процес якраз призначений для прискорення розробки та перегляду препарату, призначений для лікування серйозного стану, тобто активних форм лімфом. І, відповідно, далі ODA розвивається для інших видів лімфом. І в кінці 2020 року, ну, як в кінці, в серпні 2020 року, точніше, набуває такого статусу, як Priority Review, який спрямовує загальну увагу і всі ресурси на оцінку цього лікарства, тобто для проведення надання всіх максимальних коштів, ресурсів, лабораторій і можливості для проведення останніх фаз дослідження і вже виведення на ринок цього препарату. Відповідно, це було надано, оскільки було видно, що вони значно підвищують безпеку, ефективність лікування і, відповідно, діагностика і запобігання серйозним захворюванням у порівнянні із стандартними заявниками, тобто якщо ми говорили спочатку, як використання комбінованої терапії, тобто разом з іншими препаратами, щоб мало би підвищувати специфічність і ефективність, зменшувати токсичність, звісно, то зараз ми вже говоримо про саме монотерапію цим препаратом. І далі в жовтні було надано фаст-трек, тобто максимально швидке надання затвердження. І вже на початку цього року, в лютому, було затверджено FDA. І було затверджено саме для лікування лімфоми клітин маргінальної зони. І, відповідно, як бачимо, плани на цьому не закінчуються, продовжуються дослідження, які зараз мають свій план до 2025 року. Відповідно, це проходять другі, треті фази. І в основному варто наголосити, що проходять фази для саме фолікулярної лімфоми, для того, щоб її застосовувати.
і продовжується дослідження для хронічної лімфоцитарної лейкемії. І, відповідно, дослідження проводяться не чисто з умбралісібом, а також комбінуючою терапією, тобто два-три препарати одночасно. І, вибачення, можливо, передбачалося перемикання слайдів, швидше за все, схоже, вони не перемикалися. Ні, все зазначено тут, на даному слайді. Все слайді, да? Фази внизу, як можете бачити. Ось позначення, для кого вони характерні, для кого відбувається це тут. Я маю на увазі, що зараз, принаймні в мене, не знаю, як в інших, відображається титульний перший слайд. А скажіть, будь ласка, ну, так не мало би бути, у мене все видно. Тоді, мабуть... Може сказати, чи видно, чи ні. Включити рекомендую не режиму демонстрації презентації, а просто перемикати слайди в самій презентації. Тому що ця проблема іноді буває. Так, зараз, якщо я перемикаю, видно. Зараз тепер вже перемикаються, так. Так, отже, це я розказувала про те, які компанії беруть участь в виготовленні, і коротко про те, як він зараз використовується, для чого застосовується. Це таймлайн. Видно? Все? Гаразд? Так, тепер все в порядку. Угу. Тут розписано по руках, відповідно, потім можна буде ще раз переглянути, якщо не було видно всім. І наступне, що я хотіла би розказати, це якраз таки коротку інформацію про сам препарат, який зараз продається. Відповідно, він має свої різні назви, по яким можна було якраз можна знайти більше інформації саме про дизайн, про синтез. І він відноситься до класу відповідно протипухлинних засобів, бензопіранів. Автормісний, оскільки має аж три фтори, має кетогрупу і пірімідинопіразольне кільце, яке є центральним. І він виступає як інгібітор, як я вже казала, фосфат лінозетил трикінази, саме дельта-форми, і застосування має переоральне. Щодо фармакокінетики коротко, то фармакокінетика відбувається в діапазон доз від 200 до 1000 міліграм один раз на добу. Ну, тобто це одночасно має відбуватися прийом кількох таблеток, в плані, що немає розподілення на вечірній, ранішній прийом, прийом має відбуватися одноразово в тій дозі, яка була прописана. І, відповідно, час, коли набувається максимальна концентрація в плазмі, це 4 години. І, відповідно, він сильно зв'язується з білками плазми, тому середній об'єм розподілу аж 312 літрів. І в основному він виводиться КШТ, тобто скалом або ісичеєм. І середній видимий кліренс – це 15,5 літрів за годину, і напіввиведення відбувається за 91 годину. Саме тому прийом препарату має бути одноразово на день. І, відповідно, побічними реакціями, з якими ще досі борються, і борються за рахунок якраз таки комбінованої терапії, це є підвищення рівня креатинину, і основна проблема – це якраз таки вплив на печінку, тобто підвищення рівнів аланіни трансмінази і аспартат трансмінази. І, відповідно, надані коди і повна назва. Тобто в нас використовується S-ізомер умбралізибу в тазолатній формі. Трохи про саму хворобу. Використовується воно для лікування неходжінської лімфоми. Тобто це означає, що відсутні клітини ріда Березовського-Штенберга, які характерні якраз таки для ходжінської лімфоми. І, відповідно, нашим первинним лімфоїдним органом є кістковий мозок, з якого утворюються пребета-клітини. Далі вони стають наївними бета-клітинами, потрапляючи через кров, вони приходять до вторинних лімфоїдних органів, де якраз таки наївні бета-клітини перетворюються в бета-клітини, які вже мають свої кластери диференціювання, тобто це такі коротко CD, і для них характерні, для бета-клітин, характерні саме CD19 і CD21. І варто зазначити, що генетична мутація часто собою передбачає саме надлишкову і, відповідно, генетичні мутації якраз таки викликають або аптоз
тобто загибель клітини, повну загибель клітини, або неопластичні клітини, тобто це якраз таки початок проліферації, безперервної проліферації і утворення нодальних лімфом, екстранодальних лімфом. І варто зазначити, що коли вже йде утворення лімфом, вони через кров можуть виводитися, і якщо вони потрапляються, ці неопластичні клітини, які здатні до такої безперервної проліферації, вони потрапляючи вже кита українською кишково-шлунковий тракт, можуть викликати кишечну обтурацію. Якщо вони потрапляють в кістковий мозок, це вони витісняють нормальні клітини, зменшують кількість еритроцитів, лейкоцитів, тромбоцитів, і потрапляючи в спинний мозок, відбувається компресія. І негодінська бета-клітина лімфома, звісно, буває і Т-клітина, але в даному випадку я зосереджую увагу саме на бета-клітини, оскільки вона становить 90% по частоті і по поширеності, і відповідно саме на неї і орієнтується виготовлення умбрелісібу. І відповідно бета-клітини, вони або частіше негодінська лімфома виникає, якщо вони частіше проліферують, відповідно експресується ген, який утворює кластер диференціювання 20, а не 19 або 21, або самі клітини є індолентними, тобто мало активними або навпаки агресивними і високоагресивними. І відповідно трохи про сам механізм передачі сигналів через якраз таки кіназу. І передача сигналів активується серед іншого через бета-клітинний рецептор, який у нас знаходиться ось тут. І далі інгібіторами якраз таки для того, щоб послабити проліферацію лімфоцитів, бета-клітин, використовується умбралісіб зараз. Раніше це був іделасіб, лісіб, акалісіб, і зараз умбралісіб в комбінованій терапії разом із іделалісібом. І відповідно одним із характерних це ліпідкіназа, асоційована з плазматичною мембраною. Вона сама по собі має три класи. І, відповідно, якраз такий умбралісіб виявив ефективність до специфічного дельта-класу. І, відповідно, коли в нас іде перехід з... Можна побачити, як далі після дифосфат утворюється трифосфат, і якщо у нас в цьому проміжку відбуваються якісь збої, тобто геномутація саме для перетворення передачі цих сигналів, починається або активація фосфорилювання, або навпаки дезактивація фосфорилювання, що якраз таки і спричиняє до порушення клітинного циклу, відповідно росту і збільшення кількості апоптозу, або навпаки ж активація проліферації клітин. І відповідно першочергово досліджувалося умбралісіб у порівнянні з іделалісібом і максимальну інгібуючу дію, максимальну концентрацію, ефективна концентрація була 22,2 наномолярних одиниці. І відповідно ми бачимо, що в нас біоізоформи, і якщо подивитися на слайд і на графіки, то видно порівнянні дії на різні типи лімфом. Тобто всюди умбралісіб показував ефективнішу дію. І якщо далі дивитися, то примітно, що умбралісіб є селективним інгібітором не тільки для дельта-форм, а також було доведено, що він є селективним інгібітором для епсилон-форму і має подібну загальну архітектуру з центральним піразолопірімідин-амінним фрагментом, який ось тут позначений, де в нас амін виступає як донор, і пірімідинового кільця нітроген виступає як акцептор водневого зв'язку. І, відповідно, за рахунок використання сліко-докінгу було показано, що він набагато краще проникає в проникає в інгібітор і відповідно набагато краще йде зв'язування. І відповідно, якщо ми подивимося на фармакофорну модель,
То в нас є як акцептори водневого зв'язку, так і донори водневого зв'язку. По ось цій зеленій межі йде гідрофобне зв'язування, по нижній межі, де в нас фтор ароматичне кільце, і полярне зв'язування. І, відповідно, за рахунок наявності ароматичних кілець відбувається і PP-стекінг, і, відповідно, всі характерні ці зв'язування, вони якраз таки забезпечують хороше зв'язування з інгібітором. І, відповідно, про синтез. На даний момент, оскільки це досить молодий препарат, немає чітких різниць, якихось проривних моментів саме у синтезі цього препарату, на даний момент він є досить ефективним, нескладним, якщо так узагальнюючи кажучи. На даному слайді представлено, що спочатку з фенолпохідного, фторбромфенолпохідного утворюється одна складова частина, і далі фрагментним синтезом утворено сам умбраліссіп. І, відповідно, у патентах представлені різні реагенти для синтезу, тобто це ось на першій стадії це може використовуватися не тільки просто фенол, а вже взяти інтермедіат, якийсь бромоетилфлорофенілхромонон, і, відповідно, от різного такого типу кумарини, тобто це вже може бути з гідроксиформою, з конкретний ентіломер взятий, або його ефіри. І, відповідно, використані джерела інформації. На цьому в мене все. Дякую за увагу. Добре. Чи є в когось якісь коментарі? Чи запитання? Ну, так, що це я? Що я хочу сказати про цю доповідь? Дуже гарно підготовлено біологічні аспекти було. От, хоча деяку термінологію я не впевнений, що всі знайомі, я, наприклад, не дуже. От, але тим не менш дуже ретельно біологічна частина. А от медхімічна частина, як на мене, трошечки все-таки хромала, тому що тут фактично в процесі оптимізації препарату в нас виходимо на появу хормонового кільця. Було б, мабуть, цікаво все-таки побачити, як це відбулося. Така от зовсім ХПС-на сполучка у нас сьогодні. От було б бачити цікаво, звичайно. От також і по синтезу, в принципі, він наведений, бо можна було прокоментувати. А що там, до речі, за синтез цієї хромонової частини, дійсно, що там за реакція була? Циклізація, так. За циклізацію, не пам'ятаю, вже я ж хімік хромонів двоєчник знаю. А ви ж ХПСники повинні хорошо знати. Обично вот этого самого Перкіна, типа, вроде так. Окей, добре. Ну тут ще питання виникає, у нас же ж сполука хіральна, тобто звідки вона це береться. Тобто, в принципі, по синтезу деякі питання теж залишились, на жаль, не до кінця розглянутими. От, ну, тобто, це такі певні недоліки. Тим не менш, доповідь досить гарна. От, ну і знову ми повертаємося з вами до препаратів протиракових, які є таргетною терапією, так званою, тобто вони дійсно на конкретну якусь мішень впливають і на конкретний різновид раку. От, хоча, можливо, і достатньо широкий клас різновидів раку це може бути. І в даному випадку, от ми, в принципі, ми бачимо інгібітор кінази, знову ж таки, але це не зовсім ті кінази, до яких ми звикли. Тобто, як правило, ми, впливаючи на кіназні рецептори, ми блокуємо самий початок цього ланцюгу. В даному випадку, фактично, знаходять місце для блокування трошечки пізніше на сигнальному ланцюгу. Тобто, в місці, де у нас вже фактично відбувається каскад сигнальних реакцій всередині клітини. От. Такі підходи поширені також, тобто можна блокувати фактично будь-яку з точок цього сигнального ланцюгу, досить часто, зокрема, впливають на протеїн-протеїну взаємодії, їх руйнуючи, такий модний підхід в цій галузі. От. Ну, але в даному випадку це конкретний вплив вже на конкретний ензим реалізує. От. Ну, з точки зору, да, хемотипу тут достатньо цікава молекула. В принципі, вона такою з одного боку поєднує класичні певні елементи
етероциклічної хімії, от і такий є елемент хіральності, тобто все-таки не зовсім типовий хімічний, з хімічної, з точки зору хімічної будови, не зовсім типова сполука обох, для обох класів, тобто і аналогів нуклеотидів, у суті справи, які в активному центрі зв'язуються, кіназних рецепторів, і хромонового класу препаратів, які в даному випадку, схоже, є допоміжним. Це, в принципі, не типовий хемотип такий. От. Ну, добре. Якщо більше ні в кого нічого немає, от, то, в принципі, тоді, я так розумію, оскільки ще одна студентка наша, я так розумію, сьогодні не готова, раз її немає, от, то на цьому ми завершуємо тоді наш, так би мовити, курс.